Сміле – мальовниче місто в центрі України. Багате талановитими та працьовитими людьми. Та як завжди, на шляху талантів стоїть стіна з чиновників та їх упереджених поглядів. На превеликий жаль, в нашому місті Сміла відсутній інклюзивний центр, де молодь з інвалідністю могли би реалізовувати свої таланти і відчувати себе потрібними. В місті гостро відчувається потреба потужної студії звукозапису та репетиційної бази. Внаслідок цього багато талановитої молоді не може себе реалізувати, не маючи коштів на запис в Черкасах або ж в Києві. У Смілі відсутня спеціалізована платформа для інтерактивних форм роботи з молоддю, ветеранами АТО, малозабезпеченими та молодими сім'ями. Скільки себе пам'ятаю, кожна нова влада розказує про бізнес-інкубатор. Но кроме пустых разговоров, ничего не происходит. В часы тотального зубожіння молоді нашого міста нікуди дітись. Кількість наркозалежних зростає в геометричній прогресії. Забрати з вулиці на Києві дівчат неможливо, тому що просто нікуди. На жаль, через політичну заангажованість деяких депутатів, через їхню недальнобачність, місто може втратити інвестицію у новий сучасний арт-центр. Ми втрачаємо арт-простір. Сучасний бізнес-інкубатор, кімнату інклюзії, потужну студію звукозаписів, арт-галерею, фото-відеостудію. Осе це ми можемо втратити за того, що депутати не можуть виділити якихось 30 тисяч гривень. Сміляни, як громаду, прошу вас, зверніться до своїх депутатів та попросіть їх підтримати даний проєкт, котрий являється соціально важливим для нашого міста.